одного з найстаріших навчальних закладів України – Херсонської державної морської академії – поповнилися новими курсантами. Понад 2000 майбутніх моряків урочисто присягнули на вірність українському народу. 15-річний Давид на навчання в академію приїхав із Одещини. Вчиться на судномеханіка. Каже, цей фах обрав не випадково. Продовжує справу свого дядька. Розумом і серцями присягаємо на вірність українському народу, морю та традиціям нашого навчального закладу. Клянемось! У мене дядя моряк, і він розказував дуже багато цієї професії. Мені подобалось, я пішов. Приїхали підтримати Давида і його батьки. Ну, він завжди говорив: дядя, як виросту, так я пойду теж по твоїм стопам. Так і вийшло, його мечта збулась. Давно мріяв пов'язати своє життя з морем і Олександр. Готувалися цілий місяць до свята. Ну, емоції просто феєричні, хвилююся сильно. Після присяги на вірність Україні – виконання старих морських традицій. Новачки виконують перший наказ від студентів старших курсів, присягають на вірність своїй професії. З пошани носіть це почесне звання. Будьте вірними загальновідським ідеалам і цінностям. Завжди пам'ятайте, що для кожного з нас Україна – то над усе. Нині в академії навчаються курсанти зі всієї України. Майже 200 з них родом із Криму. Наша академія охоплює абітурієнтів абсолютно з усіх куточків. Це із Західної України, це із Східної України, це із Криму досить багато студентів. 23 курсанта в цьому році нового поповнення саме з Криму. Морська академія в Херсоні тісно співпрацює з міжнародними інвесторами. Це дозволило вивести рівень тренажерної бази академії на світовий рівень. Після посвят та присяг – покладання вінків на воду Дніпра. Так курсанти віддали шану героям, які загинули за вільну країну. Завершилося свято урочистим маршем. Далі в курсантів чотириденна відпустка і знову до навчання. Тетяна Савуля, В'ячеслав Нікіченко, Херсон, 5 канал.